Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті. Навколо нього станом на понеділок, на 5 лютого, Зеленський відвідав Роботине, а ще підтвердив, що справді міркує над звільненням Залужного. Вперше таке підтвердження від президента ми почули, але йдеться не лише про Залужного, але й про інші позиції. Обговоримо цю новину. Тим часом західні газети лякають сотнями російських танків, які готові рушити на Куп'янськ. Ну, а тим часом росіяни просунулися на Авдіївку із півночі, хоча є інформація, що найближчим часом ситуація там біля Авдіївки може докорінно змінитися. Під натиском українських оборонців росіяни втрачають позиції біля Бахмута. Там ситуація стабільна, а під час обстрілу Лисичанська вдалося ліквідувати так званого міністра із надзвичайних ситуацій, так званої ЛНР. І тепер зрозуміло, чому ворожа пропаганда аж так лементувала. Тож рухаємося до мапи, не втрачаємо часу і оглянемо якраз Куп'янський напрямок, де біля Синьківки загалом все стабільно, усі ризики. Як тут може ситуація змінитися, ми обговорювали в минулий тиждень під час наших оглядів впродовж минулого тижня. Йде мова про те, що намагаються протиснутися росіяни якраз вздовж ріки Оскіл, на захід від Синьківки. Також штурмують вони фактично із північного заходу в межах ось цього лісу, який їм вдалося окупувати. Тут ситуація справді непроста, і вона непроста вже багато місяців. Ворог володіє ініціативою і на сусідніх ділянках від Першотравневого біля Ягідного, бік Іванівки, і ще нижче ділянка біля Табаєвки і Крохмального стала надзвичайно складною впродовж минулих кількох тижнів. Як ми знаємо, тут росіяни просунулися. Все це зрозуміло. Бачимо район Куп'янська під натиском із півночі і зі сходу. І тим часом західна газета, чи навіть журнал Forbes, це журнал, вийшов із заголовком про те, що росіяни 500 танків підготували для того, аби рушити ними на Куп'янськ. І тисячі українських дронів нібито вже чекають на ці танки. Україна готується дронами ударними відбивати і палити російські бронеколони. Ну, така стаття із заголовком, звичайно, нагнітає трохи страху на багатьох читачів, не тільки Форбса, а й тих видань, які переказують уже в видозміненому вигляді публікацію цього американського журналу. Ну, а тим часом офіційно влада Харківщини, Харківська обласна військова адміністрація трохи градус напруги знижує своїми коментарями. От Олег Сенігубов пише про те, от якраз окремий допис опублікував з приводу інформації Forbes про наступ росіян на Куп'янському напрямку. Каже, що росіяни тут безуспішно наступають ще з лютого 22-го року. Ну, тобто в них були певні успіхи, і частину Харківщини було окуповано, згодом звільнено нашими військами. І щодня ворог досі не припиняє завдавати ударів КАБи, ФАБи, артилерії, РСЗВ, дрони. Все це йде у хід на Куп'янщині, це зрозуміло. Але ЗСУ весь цей час відбивають атаки ворога, і ми постійно посилюємо обороноздатність усієї області, готові до будь-яких подальших сценаріїв, і нам є що протиставити ворогу. Ось що відписав Олег Сенігубов, що, мовляв, наміри росіян не стануть для нас точно несподіванкою, а те, що величезний контингент резервів задіяний російських на Куп'янському, на Сватівському, на Лиманському напрямку, це відомо. Раніше мова йшла про 100 тисяч різноманітних підрозділів, заготовлених російським генштабом для наступу на Харківщину. Досі цей наступ не дав особливо жодних результатів. Ну, тим часом рухаємося по карті до Тернів і до Ямполівки, де ситуація так само вкрай складна, вона навіть виглядає складнішою, ніж біля Куп'янська, оскільки до самих сіл Терни і Ямполівка залишилося менше 3 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Чому ця ділянка важлива? Тому що тут річка Жеребець, Чорний Жеребець, протікає з півночі на південь і впадає в Сіверський Донець в районі Ямполя і Дронівки, і якраз у цій ділянці, де росіяни рвуться активно у східному напрямку, розташований каскад ставків, таких водосховищ,
по річці жеребець, відповідно форсувати річку у цьому напрямку, відступати в разі, наприклад, вже прориву ворога, тут буде надзвичайно складно. І на цій ділянці росіяни сподіваються перерізати дорогу, яка йде, наприклад, з півдня від Торського, з Зарічного, повертає в бік Ямполівки на північ, перерізати її в якомусь із, скажімо так, відрізків і оточити значну кількість українських військ, оборонців Тернів-Ямполівки. Справді, в такому випадку тут буде шляхи до відступу перерізано, є тут окремі мости в цьому районі, які росіяни засипають бомбами, кабами постійно. І, звичайно, що операція, скажімо так, відходу, вона буде значно ускладнена через топографічні умови, які сформовані в цьому районі. Це добре знає і наше командування, тому сподіваємося, що всі рішення тут будуть прийматися вчасно. Наразі ж ми бачимо, що бої точаться на східних підходах до Тернів і до Ямполівки в межах кількох балок і ярів, які тут розташовані. Тут, власне, є і такі рельєфні особливості біля Тернів і біля Ямполівки, балка Кругла, Ближній Яр і так далі. І тут ведуться постійно бої. За останні тижні вони стали все більш інтенсивними. За минулі кілька тижнів, як ми знаємо, тут відбувся прорив ворога на значну дистанцію, аж до 4 кілометрів, фактично від межі областей Донецької і якраз Луганської, вдалося росіянам просунутися, як ви бачите, більше як на 4 кілометри, ну приблизно на 4 кілометри цей прорив відбувся. І якраз це відбувалося в ході ротації підрозділів, які захищали цю ділянку, цей відрізок. Росіяни скористалися певною, скажімо так, непорозумінням певним, ще й до кінця незлагодженістю українських підрозділів, і зуміли прорвати окремі ділянки оборони, просунутися ближче до Тернів, до Ямполівки. Зараз ту ситуацію намагаються стабілізувати різні підрозділи, в тому числі окремі підрозділи 93-ї бригади «Холодний Яр», яка обороняє Кліщівку, Андріївку, Богданівку біля Бахмута, але і сюди перекидали додаткові підрозділи. Ось телеграм-канал «Офіцер» пише про те, що в районі Тернів ворог продовжує здійснювати шалений тиск, активно застосовує штурмові дії за підтримки авіації. Їхня ціль незмінна – оволодіти Тернами, вийти на берег Ставка за ними, відтіснити наші сили на протилежний берег для здобуття вигідних рубежів і утримання позицій. Біля Тернів у хід також йдуть теж активно дрони, зокрема маємо кадри від 45-ї окремої артилерійської бригади, яка дронами ударними знищує впівішками різноманітну ворожу техніку в районі Тернів. Це якраз ці яри і балки, про які ми говорили, і дороги між ними. Тут горить, як ми бачимо, російська БМП, так само було уражено танк ворожий, підбито ударним дроном і спалено бронемашину. Ще одно, якраз в танк влітає дрон, бачимо, що це кадри фактично з одного району, можливо, в різні дні зняті, але бачимо, що активно використовують ударні дрони і наші артилеристи. Ну, зрозуміло, зараз на дрони переходять різні підрозділи, всюди сформовані окремі роти ударних БПЛА авіаційних комплексів і працюють все активніше по ворожій техніці саме ударними дронами наші військові. Це, зрештою, нова стратегія, якщо почитати найновішу статтю генерала Залужного, то там іде мова про фактично системний масштабний перехід на дрони, на ударні різноманітні комплекси авіаційні, які допоможуть зрушити хід війни, на думку Залужного, із позиційної, із завмерлої такої війни в доволі такі динамічні події. Тут вже не буде класичного наступу-відступу, як за лекалами і підходами Другої світової війни було. Зараз змінюється активно. Технології, інновації змінюють хід війни, бойових дій. Ми, зрештою, статтю Залужного трохи обговорювали у п'ятницю ще з вами, дорогі друзі. Далі рухаємося від Лиманського напрямку в бік Бахмута. Із цього району ми маємо від 93-ї бригади «Холодний Яр» добрі новини. Зокрема, хлопці, які ми допомагали із дронами з нічним баченням, мавіками 3Т, не продовжують бути з нами на зв'язку. Скоро, сподіваюся, ми ще один збір організуємо для холодноярівців. Отже, пишуть військові про те, що є тут позитивні зміни. Зокрема, військові з 1-го стрілецького батальйону разом із ротою ударних безпілотних авіаційних комплексів «Black Raven», які ми допомагали
Чорний Ворон, а також військовими з 56-ї бригади відбили дві позиції у Богданівці і зупинили наступ на цей населений пункт. Богданівка – це надзвичайно складна ділянка фронту для оборони. От спільними зусиллями вдалося тут ворога наразі зупинити. І справді просування російського по цьому напрямку, по цьому відрізку вже тривалий час не було. По Хромому Іванівському теж складна ділянка, ось цей виступ. Бачимо біля траси, яка веде на захід із Бахмута. Тут так само продовжуються бої. Була інформація про те, що на 500 метрів тут росіян було відкинуто. Зокрема, Бахмутський Демон про це писав кілька днів тому. Ну, бачимо, що по карті якихось особливих змін не відбулося. По Кліщівці, Андріївці, знову ж таки, 93-я бригада повідомляє, що висота 215,7 на північ від Кліщівки. Це вже офіційно братська могила окупантів. Дуже багато їх там полягло, росіян, у боротьбі за цей район, за цю висоту. Бачимо якраз оцей виступ, цей квадрат. І отут, власне, продовжуються бойові зіткнення. Росіяни прагнуть тут закріпитися, але отримують від Коша, отримують відсіч. І бачимо, що за останні дні тут позитивні є зміни. Бачимо, що ворога вдалося тут із західного цього краю на висоти 215,7 відтіснити і зайняти певні позиції. Вдалося нашим військовим там закріпитися. Отже, бачимо, що є добрі зміни в районі Бахмута на кількох ділянках фронту. І Кліщіївка, і Богданівка. Є просування наших військ і, відповідно, ворог змушений відступати подекуди. Знову ж таки, ми ще про Лисичанськ згадаємо сьогодні. Це якраз вже район, знову ж таки, північніше Бахмута, окупована територія Лисичанська, але там, як ми знаємо, у суботу відбувся приліт по якомусь об'єкту. Кажуть, що це місцеве кафе «Адріатика», росіяни стверджують, що це була пекарня, і сьогодні стало відомо, що там ліквідували так званого міністра з надзвичайних ситуацій, маріонеткової ЛНР. Звати цього персонажа було Олексій Патілєщенко. Отак він виглядав. Ну, може, він там у тій пекарні головним пекарем працював. Хто його знає? Зрештою, глава так званої ЛНР має прізвище Пасічник, а це мав би бути пекар якийсь. Пасічник і пекар, чудовий тандем, які керували з цим терористичним утворенням. Ну, відповідно, цей такий дуже дивний чоловік при погонах, пособник терористів, і один із них відправився до пекла внаслідок влучного прильоту по цьому кафе. Ну, росіяни, як ми знаємо, їхня пропаганда два дні розганяла історію про те, що там близько 30 загиблих, всі цивільні, всі вагітні жінки до одної. Може, і цей був вагітний Потілєщенко, зрештою, хто його знає. Але те, що там були, очевидно, загиблі, це зрозуміло. Однак питання в тому, чому прилетіло саме по цій будівлі, так званої пекарні або ж кафе «Адріатика», ну, раніше так називалося «Адріатика», до російської окупації, чи випадково, чи навмисно. І тепер, коли ми бачимо, що загинув цей міністр так званий, то зрозуміло, що били прицільно і били, очевидно, під час якоїсь наради, зібрання російських терористів, їхніх пособників, чому високого рангу там зібралися різноманітні. От по них їм прилетіло. Очевидно, що це була операція, яка базувалася на даних нашої розвідки. Знову ж таки, адміністрація військова Лисичанська, українська, мається на увазі, повідомила журналістам, що ця пекарня почала функціонувати вже після окупації міста, і працювала вона на фронт, на окупантів, пекли хліб там для російських окупантів. І, відповідно, там вже і збирали різноманітні наради. Бачимо такі собі міністри, командири різних там ЛНРівських угрупувань і окупаційних військ. І приліт відбувся саме тоді, коли окупанти там зібралися. Той список, який гуляє в мережі інтернет, повідомляють Лисичанській міській військовій адміністрації, це здебільшого колаборанти, як, наприклад, Фірсов, який в березні перейшов на сторону окупантів. Ну і тепер ми дізналися ім'я ще одного ліквідованого там так званого міністра. Ну, тим часом від Бахмута рухаємося до Авдіївки, будемо оглядати ситуацію тут. Ще одне маємо відео
про роль дронів на фронті. От, зокрема, опублікували військові 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексів кадри, як дрони рятують життя наших військових. Отже, у цій будівлі, яка зараз на наших екранах, на першому поверсі засіли окупанти, а на верхніх поверхах були наші військові. Тобто окупантам вдалося підійти ближче і зайняти перший поверх. Відповідно, вони не давали вийти нашим військовим. І вдалося врятувати якраз українських військових в такий спосіб, що запустили ударні дрони по першому поверху, там ліквідували. Росіян знищили, і після цього з цієї пастки вибралися і наші оборонці. Ось такий коротенький епізод боїв, але свідчить він про те, що дрони зараз широко, з різною метою, в різних ситуаціях застосовують наші військові, адже дронів треба більше, і це той напрямок, куди будуть рухатися і бойові дії, і, власне, змінюватися в такий спосіб і підходи до їх ведення з боку наших підрозділів. Стосовно Авдіївки, маємо тут і погані новини, і добрі. Ну, почнемо з поганих. Власне, на півночі Авдіївки від села Веселе, від цього населеного пункту, росіянам вдалося просунутися до цього озера Ставка в районі, власне кажучи, піщаного кар'єру. І також тут є так звана станція Івушка, Райдуга. От, власне, по ділянці приблизно в 4 кілометри, в 3,5-4 кілометри, росіяни таким от фронтом рухаються з півночі на південь в бік Авдіївки. Просування доволі значне відбулося за останній час. Ми бачимо, що тут була така виїмка, сіра зона на північ від цього озерця. І дві лісосмуги такі йшли, лісопосадки вертикально з півночі на південь, от вони і на мапі і зображені. От їх росіянам вдалося таки зайняти, закріпитися там і за останні кілька діб просунутися суттєво, приблизно на 750 метрів в південному напрямку в бік Авдіївки. Знову ж таки, виникають далі загрози для коксохімічного заводу і до прилеглих кварталів на північ від Коксохіму за залізницею. Ось ці квартали, цей район Авдіївки, зараз опиняється під тиском ворожих штурмів і ударів. Суттєве дійсно просування ворога, що й казати. Ситуація в Авдіївці дуже серйозно ускладнюється. І бачимо, що ось ці північно-східні райони міста, вони вже під лищатами тиску ворога з кількох боків – від Кам'янки, Крутої Балки, промзони і вулиць Соборної, Чернишевського, Спортивної, де тривають затяті непоступливі бої з обох сторін. Ще з півночі у нас є і добрі новини від Новобахмутівки, Новокалинового, от район Красногорівки, Степового, але північніше Красногорівки. От вдалося ворога дещо відтіснити тут вздовж залізниці. Бачимо, відбити кілька лісосмуг, вони перейшли у сіру зону. Це кілька сотень метрів відступу ворожого в цьому районі. Приблизно на 300 метрів росіяни тут відійшли в цьому районі. Ось такі зміни по Авдіївці. Чекаємо на важливі новини звідси найближчим часом. Є інформація, що скоро тут може суттєво змінитися перебіг бойових дій. Я не маю права якісь деталі називати, але є певні обнадійливі новини, сигнали стосовно того, що тут в Авдіївці готується. Ну, тим часом рухаємося по карті до Мар'їнського і Новомихайлівського напрямку. На щастя, тут ситуація не змінювалася. Ну, нам, звичайно, хочеться позитивних змін, аби ворога відкинули від Георгіївки, скажімо так, чи в Новомихайлівці ситуація змінилась на краще. Однак, поки що тут без змін, бачимо, Новомихайлівка так само в складному становищі. На Георгіївку ворог лізе і далі зі сходу, намагається штурмувати це село. Фактично ж у нас по всіх напрямках ініціативою володіють окупанти. Подекуди вдається проводити успішні контратаки, ворога відкидати, але так само район Старомайорського, Приютного, Новодонецького, цей Времівський виступ. Тут, хоча і локальні бої, але бачили ми за минулий тиждень просування північніше Приютного з боку ворога, і знову ж таки ініціатива тут на боці росіян. Змін не було за останні дні. І далі у нас уже Роботинський плацдарм у центрі нашої уваги. Звідси надходили новини, пов'язані вони були передусім із візитом Верховного головнокомандувача президента Зеленського.
на позиції 65-ї бригади в Роботиному. Ну і справді це була така доволі геройська, ризикована поїздка з боку президента, тому що Роботине, ви бачите, де воно розташоване, на самому південному краю цього плацдарму, і з кількох боків, відповідно, тут чигає небезпека. Ясно, що від вербового дистанція тут більша до самого Роботиного, однак від Новопрокопівки можуть обстрілювати, і східного напрямку можуть штурмувати, обстрілювати. Ну і зрештою це буквально кількасот метрів і вже ворожі позиції, якщо ми про роботи не говоримо. Ну нехай кілометр, гаразд, візьмемо так вже по-серйознішому. Якусь відстань, може Зеленський там на самий нуль не їздив. Однак те, що військові переказують і пишуть, які там були і зустрічалися із президентом, пишуть, що приїжджав буквально президент у гарячу точку, щоб заїхати і виїхати в роботи, не треба добре прокачати удачу, оскільки великий ризик влучання дрона чи артилерії. Це не населений пункт, а суцільні руїни, які пристрілюються з усіх боків, бо перебувають у кишені. Отже, справді, тут бачимо, президент нагороджує військових оборонців Роботинського плацдарму, заслухав доповіді командирів з приводу ситуації. З психологічної точки зору, вкотре, скажемо, це важливі поїздки, які зміцнюють бойовий дух, надихають наших військових, але це і величезний ризик, як ми розуміємо. Ну, справді, багато хто жартує, невже тепер Зеленський в Кринки відправиться на лівий берег Херсонщини. Ну, це поки що тільки жарти. Я сподіваюся, що жартом і залишиться. Адже форсувати на якомусь катері Дніпро президентові під російськими дронами і артилерією, це навіть собі складно взагалі уявити таку ситуацію. В той же час президент Зеленський дав інтерв'ю італійському виданню, виданню «Рай-1», інформаційному телеканалу. І, власне, там прокоментував вперше, ймовірно, відставку Залужного. Тобто, по-перше, Зеленський визнав, що він розмірковує над заміною головнокомандувача Збройних сил України і також над передзавантаженням цілого напрямку керівництва країною. Тут вже не уточняв, про які інші посади йдеться Зеленський, але дослівно він сказав таке, що він справді міркує над такою заміною, але йдеться не лише про одну людину, а про напрямок керівництва країни. Потрібно, щоб всі рухалися в одному напрямку. І йдеться про те, аби замінити ряд державних керівників не лише у військовому секторі, за словами Зеленського. Якщо хочемо перемогти, маємо рухатися в одному напрямку і бути впевненими в перемозі, ну і так далі. Тому я кажу про перезапуск. Про щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країною. От такі слова прозвучали від Зеленського. Ну, зрештою, добре, що взагалі ми зрозуміли, так чи ні, чи дійсно це просто голі чутки, які там вигадують уже всі світові видання, і посилаючись на джерела, про них пишуть постійно. Виявляється, що диму без вогню не буває, вкотре ми почули підтвердження цього правила, і справді йде мова про те, що Зеленський це рішення, може, внутрішньо вже й прийняв, але каже поки що, що обдумує його. Досі ж нормальної комунікації з боку ані президента, ані його команди з суспільством з приводу цієї надзвичайно чутливої, важливої теми не було. Ну і зараз важко сказати те, що відбувається, назвати нормальною комунікацією цю, але принаймні по крихтах, по слову, витягують інформацію журналісти із Зеленського. І очевидно, що будуть якісь зміни найближчим часом. Ну, знову ж таки, сказав Зеленський, що не лише про Залужного мова, і вже сьогодні «Українська правда» вийшла із публікацією, що ще і начальника генштабу генерал-майора Шапталу можуть замінити Сергія Шапталу. І в той же час сьогодні Валерій Залужний привітав Сергія Шапталу із днем народження. З'явилася на публікація така, ну, пост у Фейсбуці на сторінці Валерія Залужного, де він написав, опублікував фотографію свою спільну із генералом Шапталою і написав ось таке привітання. «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті і під час війни ви були поруч зі мною, так в минулому часі. Людина, для якої Україна справді понад усе
З днем народження, друже, віримо в краще, ми його вже заслужили. Ну, такий текст, який справді ну, не містить, скажімо так, проекції в майбутнє. Не йдемо про те, що ми разом ще багато всього зробимо, зможемо і так далі. А якось в минулому часі висловлюється Залужний, так ніби справді це і привітання, і прощання водночасно, таке відчуття залишається. Тут ви можете в коментарях поділитися своїми думками, може у вас інша пояснення, інтерпретація ось цих слів Залужного. Ну, але от «Українська правда» далі нагнітає, в них свої джерела там, чи в офісі президента, чи де. І пишуть журналісти, що, що їм повідомили, що Шапталу всерйоз розглядають на заміну, так би мовити, на звільнення. Отже, така от у нас ситуація. Фактично може змінитися і головнокомандувач, і начальник Генштабу. А це ну, докорінні зміни, тобто перегляд буде всієї стратегії, очевидно, підходу до командування, планування операцій на передовій. Ще Зеленський висловився якраз і про патову ситуацію на фронті в цьому інтерв'ю італійцям. Це теж важливо, бо вперше президент визнав, що, на його думку, патова ситуація існує. Пам'ятаємо, що раніше, коли з'явилася стаття Залужного в The Economist і така аналітика доволі глибока і детальна з боку головнокомандувача, там прозвучало дослівно таке, аби війна не перейшла в патову ситуацію, в глухий кут, в позиційну війну, таку, як ми бачили в Першій світовій, скажімо так, роками, от умовно кажучи, штурми тих самих позицій, і нічого нікуди не рухається, то треба щось змінювати, треба інтегрувати інновації, треба рухатися вперед і нові технології використовувати активніше і переплановувати весь підхід, переосмислювати доведення бойових дій. І тоді от за це формулювання «stalemate», патова ситуація, глухий кут зачепив багато журналістів, і воно пішло-поїхало вже в різних формулюваннях, інтерпретаціях, переказах. Нібито Залужний заявив, що війна перебуває в глухому куті. Зеленський це заперечував тоді доволі емоційно, казав, що немає ніякого глухого кута, немає ніякої патової ситуації, ми женемо ворога в Чорному морі і нищимо, ми маємо успіхи в ході контрнаступу. Ну, коротше кажучи, тоді президент дуже так гостро поставився до цього моменту у публікаціях генерала Залужного. Зараз же дослівно президент відповів так. Що стосується війни на землі, ситуація зайшла в глухий кут. Це факт. Тому що були затримки з обладнанням, з боєприпасами, а затримки означають помилки. І ми воюємо із терористами, які мають одну з найбільших армій в світі. Боєприпасів нам не вистачає, а потрібні сучасні технічні засоби. Водночас Зеленський згадав про успіхи наших військ у Чорному морі і те, як ми загнали там на дальні береги російський флот своїми успішними операціями дроновими у Криму і навколо нього. Отож, загалом визнав вперше також Зеленський, що він вважає, що справді зараз ця позиційна війна, яка відбувається на Суходолі, нагадує якийсь глухий кут, і треба приймати певні рішення і нові підходи. Про ці підходи генерал Залужний написав у своїй найновішій статті, яку ми обговорювали минулого тижня. Перехід на цифрові технології, на інновації, на дрони, на активніше застосування ударних безпілотників у різних форматах і так далі. І не тільки літаючих дронів, але і надводних, наземних і так далі. А ще активний розвиток РЕБ і усіх, власне кажучи, інноваційних технологій, які вже розвинені за ці два роки і значно кілька кроків вперед відбулося в розвитку в різних інструментів ведення бойових дій. Все це Залужний планує інтегровувати, або принаймні радить це робити тим командувачам, які будуть після нього. І от ще про кринки наприкінці поговоримо. Тут у нас, власне, загалом по мапі Deep State змін немає, але є кілька відео, які свідчать, що ситуація у кринках змінюється. Ну і, зокрема, мова йде про південну частину кринок, тут навіть про центральну, де був розташований будинок меморіальний музей Остапа Вишні. З'явилися кадри того, як росіяни бомбардують саме цю частину кринок, б'ють по ній. Ну там теж живого місця немає, все знищено, але
Не бачимо ще в руїнах тих небагатьох будинків, яких стіни збереглися, були, утримували позиції українські військові і утримують досі. Ворог скидає туди каби, продовжує обстріли. Це означає, що росіян там немає, там закріпилися українські військові, і відповідно утримують вони також і центральну частину села Кринки, яку раніше на картах позначали червоним кольором. Ну, зрештою, є у нас на карті відзначено. Зараз покажемо, де йде мова, про яку ділянку Кринок йде мова. Отже, там якраз і є будинок музею Остапа Вишні. Це лише на карті позначка тепер. Такого музею, очевидно, вже не існує, на жаль, знищили цей об'єкт російські окупанти. Оце якраз біля річки Конка. Тут частина села, в якій теж присутні українські військові, а росіяни скидають бомби тим часом на Кринки, намагаючись їх звідти відтіснити. Отака ситуація у нас по півдню країни. Зрештою, сподіваємося, що завтра в нас буде більше позитивних новин. Зараз є багато тем для роздумів і коментарів. Саме на них я сподіваюся, розраховую, що їх буде якнайбільше під нашим сьогоднішнім випуском. Тож пишіть про свої враження від почутого і побаченого. А ще не забувайте про лайки, вподобайки під відео, і поширення і підписки на наш канал. Побачимося вже завтра під час нового огляду. До зустрічі!